Всім привіт, з вами Ольга Ковальова. Сьогодні розберемо черговий лист від підписників. Сьогодні в нас жінка запитує, як їй діяти в наступній ситуації. Ви можете поставити це відео на паузу і перечитати весь лист, якщо ви хочете. Я коротко розкажу, в чому справа. Жінка була тут, отримала дозвіл на проживання, розподілили до комуни стільки боргом. Потім у травні жінка вирішила поїхати звідси і звернулася до комуни про закриття адреси. Ну і відповідно комуна за законом мала б анулювати, тобто звернутися до міграційної служби з тим, щоб анулювати дозвіл на проживання за спеціальним законом, оскільки людина втрачає данську адресу. Але після цього жінка поїхала до Італії, до батьків. Потім зрозуміли, що там не виходить досягнути бажаного рівня життя, і вирішила повернутися до Данії. Тут знайшла волонтера, який пропонує житло в Орхусі до моменту отримання дозволу на проживання. Ну і відповідне питання, що діяти. Давайте розбиратися, з чого починати. Перше, що потрібно зробити, це звернутися до міграційної служби і дізнатися, в якому стані ваша справа. Дійсно, по закону має бути так, що якщо людина втрачає данську реєстрацію, тобто данську адресу, то відповідно її дозвіл на проживання мають анулювати. Але на практиці ми бачимо дуже багато випадків, коли система не встигає закривати дозволи на проживання, можливо, навіть і спеціально не поспішає це робити, тому що є багато подібних випадків, коли люди думають, що їдуть назавжди, а потім через кілька місяців повертаються назад і просять відкрити новий дозвіл. Тож на практиці ми маємо купу випадків, і коли все було по закону, дозвіл був закритий, і так само купу випадків, коли дозвіл діє навіть коли людина була відсутня в Данії і понад 6 місяців. Тобто, перше, що ми робимо, це ми пишемо чи дзвонимо до міграційної служби і дізнаємося, що сталося з нашим дозволом на проживання, чи він до сих пір дійсний. Якщо він дійсний, то ми все ще прив'язані до комуни Сільке-Боргу і, на жаль, просто так взяти і переїхати до Орхусу ми не можемо. Верніше, як можемо, в мене є відео про наслідки самостійного переїзду до іншої комуни. Оце ви можете подивитися і оцінити власні ризики, що для вас є критичним, а з чим ви можете жити. Але якщо ми хочемо зберегти наше право на інтеграційну програму, то нам потрібно звернутися до комуни Сільке-Боргу, попросити, щоб вони спробували домовитися з комуною Орхусу про те, щоб комуна Орхусу перейняла на себе відповідальність за нашу інтеграційну програму. Скоріш за все, нам відмовлять, якщо у нас немає де жити, немає роботи і так далі. Тут жінка пише, що в неї діти, четверо дітей, і всі четверо неповнолітні, тобто може бути, що з роботою буде важко, так? Тобто не з роботою, а з тим, щоб вийти на роботу. Тому варто готуватися до того, що комуна Орхусу поставить такі умови. В принципі, на практиці всі комуни ставлять такі умови. Переїжджай, але якщо в тебе є робота, якщо ти маєш житло і від нас нічого для тебе не треба. Так? Ну, до цього варто бути готовим. Якщо ж наша справа вже закрита, то нам потрібно розпочинати все наново і подаватися на візу SL1 наново. Зверніть увагу, що вам не обов'язково повертатися до табору і проходити цю систему звідти. Ви можете жити і у вашого волонтера. В такому випадку вам доведеться все подавати самостійно. В мене є відео, як заповнювати заявку, як записуватися на біометрію. Зверніть увагу, дуже багато людей забувають про цей момент, тому що всі, хто пройшов через табори, здавали відбитки пальців, тобто біометрію, там на місці, в таборах. І дуже часто люди настільки затуркані в цей момент, коли
Вони тільки приїжджають до Данії, стільки всього відбувається, що вони якось забувають, що оцей момент існує, так що кудись треба їхати, якщо ми подаємо вдруге вже самостійно, що кудись треба їхати, десь самому записуватися, шукати вільний час і здавати ось цю біометрію. Тож про це подбайте і не забувайте. Але, в принципі, в мене є на каналі відео, як це робиться. Ви це все можете зробити самостійно, нічого понад складного в цьому немає. Зверніть увагу, що в такому випадку, коли ми подаємо наново, ми маємо право писати, що я б хотів жити у комуні Орхусу. Але тут треба бути обережними, тому що вагомими причинами вважається прив'язка до комуни. Наприклад, у нас там є робота або є там житло, можливо, якісь родичі, в яких ми будемо жити, і так далі. Ми можемо написати, що я б хотів жити в комуні Орхусу, не пояснюючи причини, але чим краще наше обґрунтування, тим більше шансів, що нам підуть на зустріч. На жаль, у вас така ситуація, що ваш знайомий волонтер пропонує вам житло лише до того, як ви отримаєте дозвіл на проживання. Тож дивіться дуже уважно, щоб не виникла така ситуація, що ви самі себе заженете в глухий кут. Якщо ви вкажете, що в мене є житло в Орхусі і я не потребую житла, так, або я обґрунтовую мій вибір. Я хочу жити в комуні Орхусу, тому що в мене там є житло. То в такому випадку комуна Орхусу вже не буде зобов'язана вам це житло надавати. Тобто вона погодиться вас прийняти, якщо, наприклад, в неї немає квоти, так, на тій умові, що ви залишитесь в якомусь самостійному житлі і не будете потребувати соціального житла від комуни. Тому дуже обережно обґрунтовуйте оцей ваш вибір. Так, на жаль, от те, що я тут живу, доки не отримую дозвіл на проживання, це не є такий вагомий аргумент. Знову таки, ви можете просто написати, що це моє побажання. Якщо є вільна квота в комуні Орхусу, то вас тоді, скоріш за все, туди і розподілять. Тобто, в більшості випадків міграційна йде на зустріч, якщо є така можливість. Якщо ж в Орхусі вже квота вичерпана, то, на жаль, це не є аргументом, що вам якийсь волонтер надав житло на час очікування візи. Ви можете спробувати знайти роботу за цей період, доки ви, от як ви тільки приїхали, так? І в такому випадку, якщо у вас буде контракт, де роботодавець каже, що я візьму цю людину на роботу, як тільки вона отримає дозвіл на проживання, то це буде набагато більш вагомий аргумент для того, щоб вас розподілили саме до комуни Орхусу. Але все одне вас можуть розподілити як і до сусідньої комуни, або якщо взагалі немає якоїсь вагомої аргументації, то вас можуть відправити і до геть іншого кутку Данії. Тобто такий ризик існує. Все, на цьому, я думаю, ми ситуацію розібрали. Тобто давайте знову зробимо підсумки. Це в першу чергу буде звернення до міграційного, дізнатися, в якому стані наша справа. Якщо вона ще відкрита, то доведеться повертатися до комуни стільки боргу. А якщо справа закрита, то подаємо наново і вказуємо, що ми хотіли б проживати в Орхусі. Все, на цьому я дякую за увагу. Я нагадую підписникам і глядачам, що ви можете написати мені листа із запитанням, якщо ви хочете отримати відповідь у відеоформаті. Пошту я дам у описі до цього відео. Все, всім до побачення, бережіть себе і хай все у вас буде добре. Всім па-па!